Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкрити». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про таке. Наближають перемогу, як власники кавово-квіткового простору поєднують бізнес з волонтерством. Сьогодні в наших гостях Ірина Рєпіна, підприємниця та волонтерка, та Денис Матвєєв, також підприємець та волонтер. Вітаю вас! Вітаю, Анна. Давайте спочатку розкажіть, будь ласка, про ваші простори. Ірина, з вас почнемо. Вітаю. В нас з Денисом власний спільний простір. Я власниця магазину майстерня флористики та декору Рєпіна. Майстерня спеціалізується на виробах ручної роботи. Саме я створюю вироби з сухоцвітів, це нев'яни чи натуральні композиції. Також проводжу майстер-класи з флористики для дорослих та дітей. Також в майстерні представлені вироби ручної роботи від майстрів з України, саме з міста Дніпра. Це вироби з дерева, кераміки, свічки, іграшки, сувенірна... Так, сувенірна канцелярія та інше. Денисе, розкажіть, будь ласка. Так, я власник кав'ярні «Ефіопія». Наша чудова колаборація з Іриною розташована в самому центрі міста, Яворницького, 54. Особливістю нашого закладу є те, що він розташований на двох поверхах. Ми співпрацюємо з кращими обсмажниками міста та України. В нас виключно 100% арабіка, смачні десерти від кращих кондитерів. Наше місце має вірний простір для кожного. Там можна відпочити, почитати книгу, послухати вініл, пограти з друзями в настільні ігри. Також ми проводимо вечори футболу, запрошуємо музиканта, піаніста геніального Олександра Німцова і влаштовуємо вечори піано. Також ми регулярно збираємо друзів та граємо по п'ятницям та неділям в мафію. Отже, життя до 24 лютого було таким квітковим, таким класним, кавовим і, як зараз кажуть, так цілком зрозумілим. Ірино, як змінилося ваше життя, ваша справа після 24 лютого? Звісно, життя дуже змінилось кардинально. На початку повномасштабного вторгнення ми зовсім припинили звичну діяльність і розпочали займатися більш важливими на наш розсуд справами. Вже потім, коли ми зрозуміли, як це взагалі можливо поєднувати, ми відновили потихеньку звичну діяльність. Угу. Денисе, власне, коли почали волонтерити та чому? Десь 2-3 дні, напевно, пройшло. Першочерговими завданнями було вивезти родину дітей до Польщі, племінників. Коли ми впоралися з цим завданням, одразу ми були на зв'язку з Іриною, ми долучились до волонтерства, були запити від військових. А на питання чому, відповім просто, бо вважаємо, що війна – це справа не тільки військових та влади, це і справа кожного, і моя, і Іри. Ми знаємо, що ми можемо бути корисними, ми знаємо, що в нас є певний вплив на своїх друзів, на своє коло, на своє оточення, і ми можемо бути прикладом, ми можемо все зробити для того, щоб наблизити цю перемогу. Ми знаємо, що можемо бути корисними, і відкладати не було часу, треба було діяти зараз, і тому ми дуже швидко включилися в цей процес. Власне, на чому зосередили увагу? Спочатку, як я вже казав, був запит від військових. Це була їжа звичайна, теплі речі. Потім ми допомагали містам, які були наближені до лінії фронту. Це був Харків, Ізюм, Запорізький напрямок, Енергодар, Мелітополь. Ми допомагали, збирали машини гуманітарної допомоги, це була їжа, ліки, все необхідне для дітей, памперси, їжа, дитячі суміші,
І відправляли також теплі речі та ковдри в метро Харківське. Потім були запити, коли вже масові обстріли почалися, були запити на саме евакуацію. І в нас було багато волонтерів, ми всі спілкувалися і вивозили людей і також тварин. За перший місяць, може другий, ми вивезли 15 собачок. Потім були запити від військових, ми потрапили до лікарні Мечникова, там ми познайомилися з старшою медсестрою одного з відділень, були на постійному зв'язку, кожного тижня ми брали нові списки ліків. Наступним етапом ми організовували збір коштів у соціальних мережах, зокрема в Інстаграму. Потім також були запити від військових на блокпости. Ми їздили декілька разів на тиждень. І особистої уваги і гострої допомоги потребували Дім Милосердя, який знаходився в місті Новомосковськ. Там знаходиться зараз близько 20 людей, інвалідів та людей похилого віку. І тому ми насамперед зосереджили свою увагу на цих напрямках, а за інші напрямки Ірина вам розкаже вже. Ще на початку війни разом з кравчинями міста ми налагодили пошив підсумок для тактичних аптечок бійців та балаклав. Тоді було холодно, це була дуже гостра потреба. На другий місяць після повномасштабного вторгнення ми розпочали надавати допомогу вимушено переміщеним особам з Донецької, Луганської, Харківської, Запорізької областей. Нам було надано допомогу близько 500 сімей переселенців. Допомагаємо військовим, як вже сказав Денис, допомагаємо їм навпротязі всієї війни. На початку ця допомога була більш інтуїтивною. Ми допомагали їжею, засобами гігієни, як багато людей теж робили, купували там ліхтарики, устілки, так, шкарпетки. А вже потім, коли ми почали знайомитися з військовими, спілкуватися, почали дізнаватися їх потреби, вже тоді ми розпочали допомогу більш таку влучну, почали допомагати за запитами військових. Скажіть, будь ласка, от, власне, як багато, можливо, ви вже робили підсумки якісь, як багато вдалося зібрати і що саме придбали? З 24 лютого по сьогодні ми зібрали 1 мільйон 421 тисячу гривень, придбали авто для ЗСУ, тепловізор, багато амуніції, тактичну форму, тактичне взуття, інвентар та інше необхідне для лікарень, де перебувають поранені військові, матеріали для пошиву, як я вже казала, підсумок для аптечок, балаклав та іншого. Також купували їжу для переселенців, це була, ну, більш звичайна їжа, крупи, чаї, такі. Інші засоби гігієни. Для військових це також засоби гігієни, особливо вологі серветки, їх дуже багато потрібно. Їжа швидкого приготування та ліки, як для переселенців, так і для військових. Як збирали? У вас там, не знаю, є підписники в Інстаграмі, аудиторія, чи просто багато знайомих Дніпра або якихось міст? Адже, ну, сума доволі велика. Ну, і перше, і друге, аудиторія в нас не дуже велика. Ну, в мене менше, ніж Дениса, в мене десь 500 підписників. Просто, ну, маємо довіру, маємо, напевно, добру репутацію серед друзів, серед знайомих. Просто, як то кажуть, сарафанне радіо. Регулярні пости, сторіс, ми постійно знімали, все показували, підраховували, тобто все було прозоро максимально. І да, довіра людей дуже допомагала, особливо це друзі за кордоном в нас є. IT-сфера дуже-дуже сильно нас підтримує. Дякую їм. І з Німеччини, з Америки люди роблять постійно з Італії.
перераховування. І так поступово-поступово, як сніжником, все так накопичилось. І було спочатку було дуже навіть легко. Ми навіть не очікували такої допомоги великої від людей. Ну, а зараз вже все ж складніше допомагати, так? Так. Ну, це зрозуміло, ми так і рахували, що таке буде. Ну, нічого, навіть і зараз от якісь запити, там, 2-3 дні, ми, як правило, закриваємо ці задачі, і це прикольно. Так, ну, намагаємось щось вигадувати. Наприклад, нещодавно в нас був аукціон, на якому ми розіграли трофеї, які нам привозили хлопці з фронту. І це таким чином трошки поповнили наш збір. Хтось з трофею вазу собі зробив, хтось просто відклав. Це зараз популярно. І дуже, дуже. І, ну, величенькі донати виходять за трофеї від русні. На що збираєте наразі, Ірино? Наразі в нас відкрито збір на реанімобіль для парамедиків, це авто для евакуації насамперед і для швидкої медичної допомоги. Сума збору 3 тисячі євро, наразі зібрано 44 тисячі гривень. Тобто зараз це завдання номер один? Так. Скажіть, будь ласка, Денисе, як вдається поєднувати волонтерство та бізнес? Дякую за запитання. По-перше, ми спочатку навіть і не намагалися поєднувати. Було так, що ми зосереджились виключно на волонтерській діяльності. Це було десь місяці, напевно, три. В нас два поверхи були просто з полу до гори, з підлоги заповнені волонтерською допомогою. І потім гостем стало питання орендної плати, комунальних платежів, і ми зрозуміли, що треба трішки рухатись і повертатися до нашої діяльності, треба вже поєднувати і це на два фронти працювати. І тому ми поступово-поступово набираємо оберти, зараз і долучаємося, і виконуємо свої прямі задачі і волонтерську діяльність поєднуємо. Як, власне, багато тримається на малому та середньому бізнесі? Адже от саме малий та середній бізнес то величезно зробив вклад з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну і сьогодні це продовжує триматися. Я вдячний тим компаніям, які мають змогу зараз підтримати економіку, які платять податки, які не звільнили своїх працівників, там, не скоротили їм зарплату, які усіляко підтримують економіку, роблять донати. І це дуже-дуже сильно допомагає. На жаль, не у всіх є можливість і бажання, але я думаю, що у більшій частини воно і все-таки є, і вони роблять велику справу. Будете продовжувати допомагати, волонтерити до перемоги? Так, навіть немає сумніву. Ми навіть це питання не обговорювали. Якщо є якийсь запит, так, і неважливо, звідки він поступає, від військових, від лікарні, від друзів чи через друзів-друзів, ми завжди долучаємося і одразу... Ні, коли там ці запити дуже багато і ми розуміємо, що фізично ми не можемо, ми кажемо людям, що треба трішки почекати, але ми нікому не казали ще ні і не скажемо, сподіваюся. Розумієте, це як на рейки. Став і поїхав. Тому вже відчуваємо обов'язок перед тими, кому вже розпочали надавати допомогу. Вони на нас розраховують, тому, звісно, ми не можемо припинити. Люди потребують цієї допомоги, підтримки, і не тільки фінансової, але й емоційної. Тому не можна відвертатися. Тим паче вже ми вважаємо, що все йдемо в правильному напрямці, перемога вже близько.
До речі, знаю, що є деякі програми або, не знаю, гранти міжнародні, які допомагають от саме малому та середньому бізнесу якось себе там, да, релокація або просто, да, підтримати. Чи задумувались колись про те, щоб пошукати якусь таку програму, подати заявку на неї, чи ні? Так, ми дізнавались про це, але, на жаль, за умовами ми не підходили. Ну, там потрібно, щоб було два чи більше наємних працівників. В нас немає їх зараз. Тому своїми силами, як і зараз, намагаємося впоратись. Ірина, ще про волонтерство. Як дізнаєтеся потреби саме військових, запити, тобто у вас вже там складена комунікація, як це відбувається? Потреби військових ми дізнаємося від самих військових, а вони про нас дізнаються через соціальні мережі, від друзів, знайомих, від інших військових. Потреби поранених військових ми дізнаємося від медиків. Угу. І наостанок хотілося б почути від вас таку собі мотиваційну промову, що все буде добре. Ми зараз бачимо вже перемогу, але, так знаєте, всі ми боїмося не наврочити, боїмося так сильно радіти, аби от реально не наврочити. Тож від вас, будь ласка, звернення до дніпрян, українців. Ірина, з вас почнемо. Звісно, перемога не за горами, ми в цьому впевнені. Дуже дякую нашим ЗСУ, нашим бійцям, нашим лікарям, волонтерам, всім людям. Це наша спільна війна і буде наша спільна перемога не за горами. Бажаю сил всім українцям. Слава ЗСУ, слава Україні! Героям слава! Героям смерть слава. Ворогам! Денисе, вам слово. Так, дивлячись, ви знаєте, не було сумніву з першого дня війни, не було сумніву в нашій перемозі, в нашому народові, в нашій владі. Неймовірна країна, неймовірний народ. Та енергія, з якої українці роблять гарні справи, вона надихає, вона об'єднує, вона вже показала всьому світові, наскільки сильна у нас нація, і тому треба не зменшувати наших зусиль, обертів і вже дотиснути ворога. Вони вже біжуть, просто треба трішечки почекати, надалі допомагати, прошу нікому не відступати назад, бо ще перемога не остаточна, тому давайте попрацюємо трішечки і потім разом усі гарно відмітимо. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Згодна з вами, мені здається, що от саме зараз потрібен такий останній ривок максимального волонтерства, донатів. Маленьке прискорення. На байрактари, на що-небудь збираємо, аби тільки збираємо, аби от саме зараз об'єднатися треба, як ніколи. Так. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Ірина Рєвіна, підприємниця та волонтерка, та підприємець та волонтер Денис Матвєєв. Ці люди особисто своїм прикладом наближають перемоги. А власники кавово-квіткового простору поєднують бізнес з волонтерством. Телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук. Дякую, що нас дивилися. Ну а наразі «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».